Виклики, досягнення та проблемні питання, а також плани щодо розвитку краю. У Закарпатській обласній раді підбили підсумки роботи за перше півріччя. Зокрема, йшлося про успішні, життєво важливі для регіону проєкти. Вдалося добити уряд Угорщини, отримати суму, яку не вистачало для будівництва заводу. Це 916 мільйонів форентів, біля 2,3 мільйонів євро. І ми активно почали будувати практично з 1.04 перший сміттєпереробний завод європейського взірця в Януші. Загальний об'єм фінансування 7-8 мільйонів. Підрядник Менто на замовлення AGTC Тиса, яку обласна рада колись заснувала по моїй ініціативі з угорцями. І сьогодні цей завод будується, і це дуже важливий насправді для нас проєкт, і підтримав Європейський Союз. І при успішному будівництві цього заводу, ми його маємо здати до кінця року, то у нас має відбутися і скластися така ситуація, що нам дадуть кошти на наступний завод. Попередньо це буде Тячівський регіон. І нагадаю, що таких заводів нам треба під десяток. Важливо, зауважив Володимир Чубірко, готувати населення до спротиву, аби бути готовим зустріти ворога та діяти у надзвичайних ситуаціях. Для цього з обласного бюджету фінансується пілотний проєкт створення центру підготовки до національного спротиву, де заняття вже стартували. Актуальна і підтримка військовослужбовців. Прийняли програму для купівлі житла контрактникам. Окремо зупинилися на комунальних закладах, а їх на балансі обласної ради 130, які розвивають через реформування. Активно змінюємо їх статут, якщо ви бачите по останнім сесіям, і робимо реформу під час війни, тому що є можливість більше часу витратити на папери. Я би відмітив два заклади, де ми поміняли керівників. Це Ужгородський замок, музей імені Тевердара Льготського і драматичний театр. Зміна керівництва цих двох комунальних закладів посприяла поштовху для розвитку і наповнення бюджету, ламаючи совкові стереотипи. Встановили спеціальний пристрій, який контролює вхід до замку. І результати можу вам повідомити, що якщо за перше півріччя 2022 року ми зібрали 2 мільйона 100, то за перше півріччя 2023 року ми зібрали 4 мільйона 300 гривень. Щоб ви це розуміли, це 2,2 мільйона більше, ніж за попередній період. Відповідно, музей отримав певні кошти, які може розвиватися, далі модернізуватися. Робили підгрантові проекти, 16 проєктів реконструкції, щоб одне був один великий на мільярд, а маленький, починаємо подавати на грантові програми. Вичистили підвали, відкрили нові експозиції. Відвідування замку усіх військових, до слова, безкоштовне. За рік від закладу очікують надходжень у 12 мільйонів гривень. Цього достатньо на утримання, тобто, аби стати самодостатнім. Перші кроки нового керівника ви бачили, тобто було почищено все навколо театру, вирізані дерева, яким по 20 років. Причому саме цікаве це те, що, щоб ви знали, що в самому театрі є ж 8 двірників, які отримали заробітну плату. Ну, вони не прибирали цю територію, тому що вони були зайняті іншими більш серйозними питаннями. Тому їх прийшлося звільнити, а за ці кошти наняти підприємство, яке вирізало і почистило все навколо театру. І від громадськості, міською радою, ми поновили кримінальні справи, поновили суди. Ми добиваємося того, що міська рада повернула платникам кошти за ці три земельні ділянки і повернула їх в Закарпатській обласній раді. Зараз була остання експертиза, яка доказала, що цей фонтан і театр – це єдиний майновий комплекс, який не може розділятися. Це дає нову підставу звертатися до суди про скасування цього всього процесу. Крім того, 4 медичні заклади краю подали проєкти і залучать додаткові іноземні інвестиції для розвитку медицини. У госпіталі ветеранів в Ужгороді за сприяння чеських партнерів запустили ліфт, добудувавши шахту. Вартість робіт – майже 5 мільйонів гривень. Окремий вектор роботи – реабілітація військових. Реалізують кілька проєктів. В Ужгороді на базі колишнього пологового будинку, який презентують згодом, та геріатрія для поранених військових на території геріатричного пансіонату у Виноградові. А психологічну реабілітацію надаватимуть у Берегові. Приєдналися до Тримор'я, підписали угоду Тримор'я. Це дуже важливо для Закарпаття річ, тому що Тримор'я стосується, а тут бачите, я вам покажу так на карті, бачите, тут є така карта дороги там збоку. І це дорога, яка буде зв'язувати три моря. Бачите? Це основна ідея цього проєкту. А тут Закарпаття. Нам дуже важливо, щоб ми мали доступ до цієї дороги і були запроектовані на стадії будівництва. Тому ми вступили до цього три моря, підписали, як ви бачите, Львівська область, Хмельницька область і Люблінське воєводство. Так що ми стали підписантами в цьому Триморії.
І стали ще, бачите, скільки там регіонів? З України лише троє. І це нові підписанти, які долучають свої програми. Це важливий економічний інструмент. Також тут попередньо, що я вам говорив, це угода з Любліном підписана, з Люблінським воєводством. Поновлена угода з Пряшівським краєм, повністю записана чергова. Ну і тепер суто вдалося зробити ще для закарпатців, це в госпіталі ветеранів. Міжнародна співпраця – окремий вектор роботи обласної ради, зокрема щодо гуманітарної допомоги та підтримки внутрішньопереміщених осіб краю. Мова про житло для переселенців. Модульні будиночки вже заселені у селищі Середньому, Мукачеві, на Свалявщині, а також в Ужгороді. Цілий поверх гуртожитку Академії мистецтв реконструювали під поселення переселенців. Окрема увага грантовим програмам та співпраці з міжнародними партнерами за угодами. На початку року ми робили величезну роботу, ми провели практично в кожному регіоні Закарпаття зустрічі стосовно підготовки до програми «Інтерект». Це ми маємо програму «Польща-Україна», в якій є 187 мільйонів, і зараз 50 додали кошти Російської Федерації, які Євросоюз на їх відправляв, загалом 237 мільйонів. ГУС-КРУА «Інтерект» на 4 держави – Польща, Угорщина, Словаччина, Україна. І Україна-Румунія, і Дунайська стратегія, тобто ми навчали голів ОТГ, керівників комунальних підприємств своїх і ОТГшних, для того, щоб вони подавали свої програми. Крім того, було створено такий цілий штаб, де ми шукали їм партнерів. Окрема місія – оздоровлення дітей військовослужбовців не тільки на Закарпатті, а й у Румунії, Угорщині, Словаччині та Чехії. Загалом 500 дітей планують охопити літнім дозвіллям. Успішно функціонує у краї «Артек» на базі закладу «Човен». Знаючи, що багато рухається людей від Праги до Закарпаття, з нашим старим партнером «Гепард Еспрес», це чеська компанія перевізників, зробили перший рейс Ужгород-Прага. Чоп Прага потягом, і зараз плануємо, щоб він був регулярний, тому що щоденно до Праги їздить біля 10 автобусів, і вони займають черги на кордонах, і це велика проблема, тому, скоріше всього, що «Гепард Еспрес». Далі продовжили у формі діалогу. Йшлося про врегулювання релігійного питання у краї, про політичну ситуацію, розвиток альтернативної енергетики тощо, а також про плани та перспективи. З цікавого, депутатів обласної ради планують пересадити на велосипеди і спонукати до європейського способу життя, популяризуючи у такий спосіб у краї. Важливий і зворотній зв'язок, наголошує Володимир Чубірка. І нагадав, діє онлайн-приймальне для громадян, де може будь-хто звернутися до голови обласної ради чи депутатського корпусу зі своїм питанням.